Вік живи, вік учись. З таким гаслом вінничани поважного віку прийшли, аби відкрити для себе світ інформаційних технологій. Користуватись комп'ютерами та інтернетом безкоштовно навчають у філії Вінницької обласної бібліотеки Тімирязєва. Захід під назвою «Світ інтернету для кожного» організували вже вдруге. Цього разу охочих долучитися побільшало. Саме у філії нашої бібліотеки по вулиці Соборній 70 є така можливість на сьогодні записатися всім бажаючим, хто хоче пройти таке навчання. Бібліотека продовжує цю традицію, і сьогоднішній день говорить про те, що ми зібрали сьогодні людей. Одночас це люди, які будуть займатися в трьох групах. Курси триватимуть протягом місяця. Учнів навчать основам комп'ютерної грамотності, а саме вмикати та вимикати техніку, працювати в стандартних програмах, користуватись пошуковими системами, створювати електронні скриньки. Після закінчення курсів усі отримують сертифікати та надалі зможуть вільно використовувати комп'ютерну техніку бібліотеки за власними потребами. Для ефективності навчання групи поділили за рівнем підготовки. На першому занятті ми завжди запитуємо, які у вас стосунки з комп'ютерною технікою. Ну, часто чуємо візуальні, ми його просто бачили. І от далі люди, які просто бачили комп'ютер, ніколи за ним не сиділи, ніколи за ним не працювали. Тому для них програма одна, для тих людей, які вже вміють вмикати, вимикати, якісь перші кроки роблять, для них трошки інша вже програма і в часі вони вирівняються. Аби бути у тренді, навчатись приходять як новачки, так і впевнені користувачі, щоб покращити свої навички. Я маю 3 вищі освіти, вчуся, але дійшов висновку, що ті знання, які в комп'ютерній технології на сьогодні, мені недостатні. Тому я вважаю, що це є позитивним на Вінниччині, коли ветерани, бабушки, дідусі і люди, як кажуть, старшого віку, старшого покоління, бажають вийти в інформаційний світ, мати інформацію, знати більше, користуватись сучасними інформаційними технологіями. Це є позитивно. Є й такі, що приходять на курси вже вдруге, аби поглибити знання у новітніх технологіях. Я вже прийшла другий раз. Перший раз ходила, мені сподобалось. Була нашим тренером Олеся Шевчук. Хороша, розумна дівчина, все пояснювала доступно. Мені сподобалось, я ще раз прийшла. Ще одна причина, через яку пенсіонери бажають відвідувати курси – це прохання дітей та онуків. Навчання усім дається по-різному, комусь легше, а комусь важче. Проте старенькими керує велике бажання. Тому світ інформаційних технологій, хоч і поволій, але впевнено підкорюється їм. Діана Мельник, Аркадій Іпатов. Новини. Телеканал «Еверест».